Казка втілена в форму, так називає свої вироби майстер Олександр Швед. Розповідає, у своїх дивовижних ляльках втілює образи та спогади з дитинства, персонажів мультфільмів та дитячих книг і навіть перехожих, яких зустрічає на вулиці. От вихожу на вулицю, я реально бачу людей, ну, живий персонаж. То однокласника, то теж із кого-то мультфільму «Любитель плова». А царь, він щось совмісне з гривневої купюри і грузинської сказки. Театр «Ляльок» – це перша персональна виставка майстра. Експозиція налічує майже сотню різноманітних виробів. Фігурки людей, маски та вази виконані в техніці пап'є-маше. Здається, усі ляльки Олександра Шведа наділені своїми власними характерами. Одні серйозні, інші мрійливі чи кокетливі. А ще кожна із ляльок має своє дотепне та влучне ім'я. Співробітниця художнього музею Маргарита Королевська розповідає, коли з колегами вперше побачили роботи майстра, не йняли віри, що все це зроблене з паперу. Тоді ж і виникла ідея організувати персональну виставку автора, аби показати його роботи широкому загалу. Він зайшов до нас у галерею і приніс нам показати одну з фігур. Нам дуже сподобалось, було дуже незвично. Ми, звичайно, запитали, що це за техніка, бо зразу не можна навіть визначити. Дуже цікава є одна з робіт, вона багатьом подобається, і мені також, це «Баба Дуся». Олександр Швед за професією кулінар. Все життя навіть не здогадувався про свій талант. Допоки одного разу донька прийшла зі школи та попросила допомогти із завданням – обклеїти тарілку пап'є-маше. Попросила дитину допомогти обклеїти. Я допомог. До сих пор клею. Рот – це гільза від скотча. Три части – это лотки пенопластовые. Нос – это труба, на которую пакеты в супермаркетах намотаны. Все остальное – это фантазия. Нове захоплення переросло у справу життя. Ось уже 5 років, 12 годин на добу Олександр Швед майструє. Деякі свої вироби митець продає, але ніколи не працює на замовлення. Каже, тоді б довелось робити так, аби вони сподобались клієнтові, а не йому самому. Поки вона не буде такою, як я її бачу, я її буду переделувати до безкінечності. Саму куклу – 2 тижні, форму – від 3 днів до 3 місяців. Вигадливі та дотепні творіння Олександра Шведа не залишили байдужими відвідувачів виставки. Заставляє задуматися. Дуже оригінальне таке от рішення. Дуже цікаві роботи, взагалі подача і сама форма фігур. Тобто такого не бачив взагалі ніде. Мені дуже подобалися ці музиканти. Триватиме експозиція до 27 березня. Надія Куриляк, Михайло Габрух для інформаційного випуску.